У Чугуєві переселенців залишили без електрики. Зараз у наданому для тимчасового проживання соціальному центрі мешкають 14 осіб. Це люди з інвалідністю та багатодітні сім'ї. Хто і чому позбавив людей елементарних зручностей, дізнавались наші кореспонденти. 14 переселенців з Донбасу вже 7 років живуть у Чугуєві у наданій для тимчасового проживання будівлі. Людей неодноразово намагалося виселити, але їм нема куди йти. Втративши житло на Донбасі, власним тут так і не обжились. Переважно люди з інвалідністю та багатодітні родини змушені тулитися у малопридатних для життя умовах. А наразі їх залишили ще й без світла. Вранці 17 травня приїхали представники місцевої ремонтно-експлуатаційної служби та без жодних попереджень та пояснень відключили енергопостачання. Без світла взагалі нічого не зробиш. Ні покушать не приготуєш, ні постираєш, нічого. Взагалі. Світ, мабуть, в цьому зданні – це найголовніше, що взагалі може бути. Вот, сьогодні приїхали в 8 утра, все поотключали, все пообрізали, всі провода. І ти така, і не хвилюйся, що діти, не діти, інваліди. Кому воно взагалі потрібно? Зараз тут проживають люди з інвалідністю та багатодітні сім'ї. З'їхати в інше житло у них просто немає коштів. Тут, кажуть, звикли один до одного та живуть як одна родина. У мене батьки помирали, а зараз я одна. Сестра є, але вона в Купінську живе. Вона від мене відмовилася і все. Тепер я нікому не потрібна. Виселити переселенців місцева влада намагається вже 4 роки. Саме стільки тривала судова тяганина за можливість людей проживати тут. Нещодавно переселенці суд виграли. Проте... Здание остается бесхозным. В феврале месяце районный центр туризма, который находился на втором этаже, они самоликвидировались и освободили полностью здание. У нас тогда в феврале перестали отапливать помещение. В Обленерго говорять, що вказівку відключити електропостачання отримали від місцевого відділу освіти. Там нам повідомили, що просили відключити від постачання лише приміщення, де раніше був туристичний центр. А от в районній раді визнають, що умови для проживання зовсім не підходять для людей. Мовляв, зараз тут будуть шукати для переселенців інше житло. І найімовірніше, що в іншому районі області. Та чому цього не могли зробити раніше, пояснити ніхто не може. Не цікавиться ситуацією обласна влада, зокрема, від губернаторки Айни Тимчук не було жодної реакції та ініціативи щодо переселення людей в нормальні умови. Адже нині вони змушені жити по 7 осіб у кімнаті. А тепер ще й готують їжу на багаті. Детальніше про цю ситуацію дивіться у програмі «Ремарки» на телеканалі «Р1» цієї суботи. Світлана Сухомлин, Євгеній Карпенко. Вечірні новини.